Кременчуцькі новини у цій порі працюють для вас. І коротко про головне сьогоднішнього випуску. Вагітність та забобони. У що варто вірити? Відродження українського кінематографу. Та дізнаємося всі секрети різдвяної куті. Не перемикайте. Сьогодні Кременчуцька ялинка офіційно підтвердила свій статус найкращої в Україні. Агенція «Укрінформ», що проводила конкурс на звання кращої ялинки, оприлюднила результати всеукраїнського голосування. Абсолютну перемогу і 40% симпатій отримала саме наша ялинка. А сьогодні у місто вже надійшов символічний подарунок від організаторів конкурсу. Новорічна кулька із логотипом «Укрінформу» зайняла своє почесне місце у новорічній композиції на площі. Сьогодні ми отримали подарунок від «Укрінформу». Це визнання того, що наша кременчуцька ялинка найкраща. Ми хочемо розмістити цю ялинкову іграшку на арці, арці бажання, яка розташована на площі Перемоги. Дуже приємно, що не лише кременчужани відзначили, що кременчуцька красуня ялинка краща в Україні, проголосували на сайті. Ми дуже сподівалися, звичайно, на перемогу, але що буде такий результат, це було сюрпризом навіть для всієї кременчуцької команди. Зараз ми зробимо так, щоб вона висіла, щоб всі могли до неї підійти. Кременчужани вже неодноразово виказували захоплення цьогорічною ялинкою. І, звісно, тішаться з того, що нашу красуню визнано кращою в Україні. Дуже подобається. Прийшли, подивіться на неї, то, що нам подобається. Вона класна. Краще всіх, ялинка краще всіх у нас. В Україні. Дуже красиво. А ви знаєте, що її визнано кращою в Україні? Було голосування і нашу саме обрали. Так, дуже гарно. Дуже подобається. Саме найкраща ялинка в Україні. Символ перемоги із перших хвилин своєї появи на площі викликав жвавий інтерес кременчужан. І, здається, вони вже започаткували чергову новорічну традицію – фотографуватися із переможною ялинковою прикрасою. Олександра Демиденко, Максим Пальчик, Кременчуцькі новини. Третього січня зранку у кухні приватного будинку в Крюківському районі на вулиці Художній виникла пожежа. Рятувальники швидко загасили полум'я, вогнем знищено побутові речі та меблі, люди не постраждали. Друга пожежа виникла на вулиці Мічуріна. За попередньою версією поліції, чоловік підпалив будівлю, бо хотів чинити самогубство. Під час пожежі отримав травми громадянин 1940 року народження, який був направлений до реанімаційного відділення лікарні інтенсивного лікування Кременчуцька в тяжкому стані. Але 4 січня від отриманих травм загинув. Третє джерело загорання виникло у будинку по вулиці Якова Петруся. Пожежою знищено частково стіни та особисті речі. Потерпілих немає. Крім того, у цей же день вогнеборцям довелося тушити ще й будівельний вагончик. Четверта пожежа сталася на території Кременчуцького району в селі Піщане по вулиці Київській, на території приватного підприємства. Сталося займання металевого вагончику, який був знищений повністю. Причини збитків встановлюються, потерпілих не виявлено. Куття – це найголовніша страва на Різдво. Саме з неї варто починати свою трапезу у святвечір. Адже, згідно віруванням, багата куття на столах гарантує хороший врожай та високий достаток на цілий рік. Завжди пам'ятаю з дитинства, що ходили всі колядувати обов'язково. На святвечір сідали родиною, завжди куття була на столі. Щоб найсмачніше – це груші. Такі бергамоти, сушені груші, вообще, ну, я не можу вам розповісти, яке це прелість. Оскільки ж кременчужанам обідеться цьогорічна багата куття? Щоб отримати відповідь, ми вирушили на центральний ринок. Кошторис страви вийшов такий. 400 грам пшеничної крупи – 5 гривень, стакан з очищеними волоськими горіхами – 15 гривень, мак від 8 гривень, а родзинки – 6 гривень. Мед коштує від 10 гривень за 100 грам. Також за смаком можна додати у різдвяну страву сухофрукти. Загалом, приготування куті обійдеться від 50 гривень. При тому господині зазначають, що куття не просто страва, а значущий символ різдвяних свят. Куття готується велика, багата. Туди йде 12 блюд. Зерно – це основа плодородія. Без зерна не було нічого, ні худоба не росла, нічого не було. Це блюдо, яке ви будете в Рождество їсти. Треба просто прочитати молитву, любу, предложити Богу.
Попри те, що до Різдва ще кілька днів, ми вирішили приготувати цю обрядову страву за особливим рецептом, яким з нами поділилися місцеві ресторатори, а ми навчимо вас. Для приготування куті нам знадобляться такі інгредієнти. Це саме сама кутя або пшенична каша, як називають її в простонароді. Також нам потрібен чорнослив, горіх, родзинки, хурма, м'ята для декору, ну і, звісно, мед. Без нього яка ж кутя без меду, як говориться. І заправляти сьогодні будемо узваром. Для тих, хто не знає, узвар – це компот, звичайно, із сухофруктів. Всі інгредієнти, вони все одно будуть перемішуватись, але справжнє кутя готується різними порціями. Тобто, для того, щоб класти чорнослив, ми робимо в нашій куті невеличку таку виямку, куди в центр ми кладемо буквально 20-30 грам нашого чорнослива. Потім додаємо сушену хурму, родзинки та горіхи. Страву заправляємо узваром та медом. Готову кутю ретельно перемішуємо та прикрашаємо м'ятою. Прийшов час куштувати саме, що у нас вийшло. Друзі, ми вітаємо вас з Новим роком та Різдвом. Святкуйте його в колі своєї сім'ї і нехай в вашому домі завжди буде любов, злагода і честь. Дуже смачно. І варто пам'ятати головний секрет смачної куті – це тепло вашої душі, що ви вкладаєте у страву. Тож не будьте скупими на добро і щирі побажання. Антон Воробйов, Олег Заєць, Кременчуцькі новини. Чимало майбутніх матерів при надії вірять у різні забобони. Не можна в'язати, не можна обрізати волосся, не можна вішати штори та інше. Чого саме не варто робити при вагітності, часто розповідають люди старшого віку. Свого часу Ірина Борисівна також дотримувалась народних прикмет. І тепер жінка надає поради своїм дорослим дітям. Волосся не красила, не стриглась. Дотримувалася тих правил, як звичайно, своїм дітям. Цьому вчила. Це ще від бабушек йде, від наших предків. Оксана – майбутня мама. Жінка зараз на 9-му місяці вагітності. У забобони вона не вірить. Втім, відзначає, її знайомі дуже часто намагаються залякати та нав'язати свої думки. Много посторонніх на роботі могли говорити там. Много не розказує, волоси не стриги. По поводу даже того, що не фотографувати, там, не знімати, це теж, кстати, є одно із суеверий. Ще раз, лишній раз убедилася в тому, що не треба прислушуватися ко всяким суевериям і цим всім мислям, тому що скільки людей, стільки і мнений. У жіночій консультації для майбутніх мам медики навіть проводять спеціальні лекції з приводу забобон. Фахівці розвінчують відомі міфи та звільняють жінок від зайвої негативної інформації. Я им говорю, покупайте все заранее, волос можете стричь, менять стрижки регулярно. Но единственное, мы, конечно, не рекомендуем красить химическими красками, потому что это химия, оно всасывается через кожу, что нежелательно для беременных. А так, в принципе, спрашивают, вот если изжога, то значит там у малыша какой-то необыкновенная, там какая-то шевелюра вырастет. Я тоже говорю, что это неправда, что механизм изжоги очень простой, и это никак не связано с полом малыша. А от намагатися спрогнозувати стать дитини, особливо на ранній стадії, медики не радять. Помилка може негативно вплинути на малюка. Уже доказано научными медиками и психологами, что если, например, вам сказали на УЗИ, девочка, это не значит, что вы должна дать имя и общаться с малышом уже как с определенным полом. Потому что возможны ошибки в каком плане? Что малыш ведь в разных позициях, видах, прилежания. Ошибки возможны, и поэтому, если, например, вы программируете, вот уже конкретно обращаетесь к малышу как к определенному полу, то, а если там пол другой, то этот малыш уже чувствует, что его не любят, что его не ждут. Он может родиться со сквернейшим характером, уже в позе защищаться от своих родителей. И в будущем даже могут иметь неправильную половую ориентацию. Найстрашніший забобон – не купувати до народження дитини колиску, адже деякі батьки кладуть маля до свого ліжка. Існують випадки, коли ця прикмета мала смертельні наслідки. Малыш беспомощный совершенно. Его вот просто элементарно можно даже физически ему навредить, ну, грубо говоря, даже задавить его во время сна. Поэтому я всегда говорю, что малыша из родильного дома должна ждать кроватка. И не надо никаких этих суеверий по этому поводу, что это первая причина преждевременной смерти новорожденного. Вот во что может вылиться суеверие.
Не дотримуватися народних забобон радять і священники. Представники духовенства відзначають, страх жінок зрозумілий, адже вони готуються стати матерями і прагнуть захистити дитину. Однак краще страхів позбутися. Маючи цей страх, передає цей страх і цій ще маленькій дитині, яка знаходиться в неї під серцем. Вона в першу чергу, ці жінки, вони в першу чергу мають мати впевненість в тому, що вони є під покровом нашої заступниці. І їхні молитви, батьківські молитви, вони є сильні. Пам'ятаючи про те, що молитва – це є розмова з Богом, вони мають можливість попросити стати мамами і щоб малюки народилися здоровими. Саме сьогодні вагітні жінки моляться та просять про вдалу вагітність та легкі пологи. Адже 4 січня православні відзначають велике свято іменини Святої Анастасії, яка є покровителькою засуджених та вагітних. А щодо добрих традицій, то вони є у Кременчуці. Майбутні матері в нашому місті народжують за пологовими сертифікатами, які покривають витрати на обстеження при вагітності та пологи. Бережіть себе та своїх рідних. Марина Корнійчук, Максим Пальчик, Кременчуцькі новини. «2017 рік був визначним для українського кінематографа. Одразу декілька картин стали справжнім проривом і зібрали рекордну, як для вітчизняного кінематографа, касу. Завдяки цьому глядачі стали привертати більше уваги стрічкам саме українського виробництва. Якщо раніше люди підходили на постерах, бачили, що це фільм українського производства, багато розвертувалися і уходили, то зараз вже і молодь заінтересована нашими українськими фільмами. Вони йдуть з удовольствием. То есть даже вот ну такой вау, да, українські фільми, пойдемо з удовольствием посмотрим. Найбільш вражальним роком для українського кіновиробництва став 2016. Тоді вийшло понад 30 стрічок. У 2017 році українські кіностудії також випустили багато гідних уваги глядача фільмів. Та як ставляться кременчужани до кіно українського виробництва? Мало смотрю. Більше іноземне производство. Українське кіно, знаєте, якщо хороший сюжет и качественная съемка, то фильм любого производства будет хороший. Я знаю, что оно существует, но я не смотрела много фильмов. Я помню, из последнего «Штольню» смотрела. И недавно еще был «Дзидзю контрабас». Мне кажется, мало инвестируется с государства, мало поддержки, и нужно раскручивать, и я буду ходить. Як бачимо, опитані з осторогою ставляться до українського кіно. А вже ж після стількох років застою і без підтримки наші фільми просто не можуть відразу стати конкурентно здатними. Та пропонуємо вашій увазі невелику добірку найкасовіших фільмів 2017 року. Саме рідкісний відвідувач кінотеатрів навряд чи зміг обійти увагу фільм «Кіборги». Ця стрічка – чесний, пронизливий та емоційний фільм про війну на сході України. Автори фільму майже документально відтворили події у Донецькому аеропорту. Касові збори склали 560 тисяч доларів. Також у 2017 році зняли перше українське фентезі «Сторожова застава». Фільм розповідає про сучасного школяра Відька, який через загадковий портал часу потрапляє у минуле на 1000 років назад. Фільм зібрав 701 тисячу доларів. А наостанок – комедія про контрабанду, простого хлопця із села та людську винахідливість. Стрічка «Дідьо контрабас». Головну роль у фільмі зіграв Михайло Хома, більш відомий як Дідьо. Йому й належить ідея фільму. Саме цей фільм став рекордсменом серед вітчизняного кіно. А вже ж це не всі стрічки, що побачили світ у 2017 році. Наразі держава почала приділяти увагу та підтримку українському кінематографу. Тож маємо сподівання, що зовсім скоро про українське кіно заговорять у всьому світі. Ірина Серьогова, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини. Новий рік тільки розпочався, а в управлінні у справах сімей та дітей активно готуються до оздоровчого сезону 2018. 2 січня стартувала реєстрація дітей в банку даних. В цьому році в нас дещо змінений механізм подачі заявок до банку даних дітей пільгових категорій та на часткове відшкодування вартості путівки. З 1 січня для того, щоб зареєструватися в цих двох банках, можна звернутися до Центру надання адміністративних послуг або зайти на електронну сторінку ЦНАПу, вибрати розділ «Соціальна сфера» і подати заявку онлайн.
Уважно заповніть електронну заяву з оригіналів документів. Оберіть бажаний оздоровчий заклад, додайте файли скан-копій та чекайте на СМС-повідомлення. Загалом у 2017 році за рахунок коштів з міського бюджету, а це 1 575 000, було оздоровлено 373 дитини у двох позаміських таборах «Зоряний» та «Супутник». На 2018 рік в міському бюджеті передбачено 2 080 000 на оздоровлення 400 дітей пільгових категорій. Стосовно часткового відшкодування вартості путівки. Вже третій рік поспіль ця програма буде діяти в місті Кременчуці. В цьому році з міського бюджету виділено 1 458 000. Така ж сама сума виділена із обласного бюджету. І відшкодовувати ми будемо один прожитковий мінімум, який з 1 липня 2018 року буде становити 1 944 гривні. Анна Мащенко, Дмитро Пропастін, Кременчуцькі новини. У селищі Омельник поблизу Кременчука стартували поєдинки традиційного всеукраїнського шахового турніру «8-й меморіал Володимира Грохотова». Більше 80 шахістів і юних спортсменів і ветеранів, і знаних майстрів і початківців приїхали помірятися силами за шахівницями. Організатором турніру виступила Кременчуцька міська федерація шахів на чолі з президентом Василем Хоменком. Змагання відбуваються за підтримки ПАТ «Укртатнафта». Майбутнє України залежить від вас, шановні друзі. Адже всі президенти України грали в шахи. Це гра успішних людей, це гра мудрих людей. Це гра, яка в собі вбирає не тільки спорт, але й культуру і науку. У програмі змагань відразу 5 турнірів. Турнір з нормою звання «Майстер спорту України», турнір з обрахуванням національного та міжнародного рейтингів, змагання з обрахуванням національного рейтингу серед ветеранів, відкритий чемпіонат Полтавської області серед юнаків та дівчат віком від 8 до 10 років та бліц. До речі, з 1 січня цього року почали діяти деякі нововведення у правилах. Особливо це стосується швидких шахів та бліцу, хоча й класичних шахів теж. За ігру двома руками ввелось таке правило. Це... считается как невозможный ход, два предупреждения и будет ставиться поражение. Переключение часов. Хочу заострить внимание. Если вы сделали ход на доске, а переключаете часы другой рукой, это тоже нарушение правил. У шахістів напружений графік, доведеться грати навіть по дві партії в день. Переможці ж і призери всеукраїнського шахового турніру стануть відомі вже 8 січня. Дмитро Демоденко, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини. Погоду, за прогнозами синоптиків, на день завтрашній слід очікувати хмарну, можливий дощ. Температура повітря вночі – +1, +2, в день – +4, +5. На сьогодні це всі новини. Дивіться нас в Ютубі за добу. Хай щастить!